мабуть, скоріше відрефлексую з приводу всіх приміток, які робив, поки слухав. По-перше, хотів би дещо не погодитися з тим певним твердженням Романа Кіся, який ви озвучили, пані Вікторія, в тому сенсі, що українська інтелігенція або інтелектуали, вони не є над такими неповноцінними, на відміну від європейських або інших. Насправді, ось майже сьогодні навіть бачив книжку одного французького політичного філософа, яка називається «Зрада інтелектуалів». Він написав її в середині ХХ століття, і вона в ній говориться, що це взагалі-то світовий тренд, коли інтелектуали з того початку, як вони почали обстоювати певні протилежні думки, ну, можливо, на замовлення, так би мовити, вони зробили зраду. І це певний світовий тренд, це не є якийсь український прояв неповноцінності. З приводу партійного будівництва, що пан Тарас зараз від чого торкнувся. Ну, взагалі-то, на мій погляд, партії, ті ерзац-партії чи квазі-партії, клуби політичні за інтересами, вони насправді відповідають попиту, який демонструє наше суспільство. А який саме це попит? Попит формулює дійсний нинішній стан політичної культури. А що таке політична культура? Це цінності та те предмет віри, який політичної, економічної віри. Тобто, у що вірить наш пересічний громадянин? Він вірить у власний добробут. Які проблеми він вірить і прагне вирішувати? Проблеми власні побутові. Ось у нього є потреба на колективістські цінності, які в нього нібито зникли після 80-х-90-х. Однак він їх заміщує жагою до вирішення певних особистих побутових проблем. І тому ці клуби за інтересом пропонують під своїми почасти популістськими лозунгами саме цю сторону, ці питання. І зовсім не торкається ідеології, вона їм просто не потрібна. Вони б найняли собі у тих самих зрадників-інтелектуалів, про яких написав французький політичний філософ, щоб вони виробили ідеологію. Назвали її, мабуть, лібералізмом або ще щось. Або сучасною формою соціалізму. Неважно, неважливо. Так от, добробут та соціальна справедливість не у бідності, а у багатстві всіх і кожного. Ось це ті дві речі, які прагнуть сьогодні люди. І якщо ви, пан Розсуха, запропонуєте за понеділок економічну програму, яка запропонує людям ось вирішення оцих потреб, ви зробите партію регіонів обов'язково. На перших же виборах. І не кажіть про рекламні кампанії, те, що вам не буде вистачати цих площин, там, плоскостей рекламних. Газета безплатна, листівка. Ви просто запропонуєте економічну програму, яка ось це вирішить. І вони вас понесуть на руках. Інша справа, що ви програєте. Потім через 4 роки вони вас топчуть у лину. Ножом пернуть. Ви пропонували. От, і що ще хотілося сказати, так, взагалі-то ось ця проблема, ось ці, зараз українці об'єднуються у певний соціально-культурний такий простір, ось не треба поплутати, на жаль, з національною спільнотою, простір на засадах дезінтегруючих, бо індивідуалізм – це дезінтегруюча засада. Певне така квазінаціональна, ерзац певний такий національної спільноти, так? Тобто треба виводити їх звідти, з цього індивідуалізму, запропонувати певну колективістську ідеологію. От дійсно, пане Розсуха, от будь-яка економічна програма ефективна, так? Просто виграшна. І назвіть її, скажімо, лібералізмом. Ви, ну, в доброму розумінні, якимось чином підміните сенс, обманете виборців, так? Однак вони через 4 роки будуть вірити в лібералізм. Вау, це круто. Ну, наприклад, колективістська ідеологія, так? Знову ж сучасна. Ну, принаймні, там Фукуяма вірить. От. Ну. Дякую. Мабуть, все.